Шановні учасники парламентських слухань, я дуже вас прошу займати свої місця. У вас буде час для фото і подальшого спілкування по завершенню парламентських слухань. Дуже прошу учасників парламентських слухань якнайшвидше займати свої місця, тому що ми маємо надзвичайно інтенсивний порядок денний. Я переконана, що ви хочете почути всі один одного, для того, щоб ми мали достатньо для цього часу. Прошу. Я думаю, що ми можемо розпочинати свою роботу. Отже, шановні учасники парламентських слухань, 8 грудня 2015 року Верховна Рада України прийняла рішення про проведення сьогодні парламентських слухань на тему «Стан дотримання прав внутрішньопереміщених осіб та громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території України та на території, не контрольованій українською владою в день проведення антитерористичної операції». Я надзвичайно рада і від імені всього парламентського корпусу хочу вітати усіх учасників парламентських слухань сьогодні в цьому залі. Це фактично цей повний зал, який надзвичайно рідко буває у день проведення парламентських слухань, але я думаю, що він і свідчить про те, наскільки важливою, наскільки болючою сьогодні є питання внутрішньопереміщених осіб, їхніх потреб і викликів. Але перед тим, як ми почнемо нашу роботу, я хочу за пропозицією комітету розпочати нашу роботу з перегляду відеоматеріалу, який містить інтерв'ю представників внутрішньопереміщених осіб, які у зв'язку з вкрай складними життєвими обставинами та загрозою власному життю вимушені були покинути місця їхнього постійного проживання та території, які не контрольовані українською владою в згоді проведення антитерористичної операції. Прошу включити відеоматеріал. Thank you.
українські бійці продовжують удосконалювати свої позиції і проводять навчання. Завершують підготовку техніки до зими та готуються до завтрашнього відведення артилерії калібром до 100 мм. Сьогодні, нагадують, собі останній день верифікації відведення танків. Давайте мені пол літра. Сторони обговорюють умови проведення виборів на окупованих територіях. Знаєш, що це та сама? Підгрупки переговорить та мої контактної групи. Берут? Та, ну ж людей нету ж нікого, не пропускають же, що вообще, що і може, що солдати испугалися, люди тут нема. Говорять, з города ж будуть люди, може, розберуть щось у нас. Ну, щось з городом мало сьогодні, не знаю. Там щось проходили несколько чоловік. Ні, ми не бачили. Мені луганчан многих знають, но ми тут їх не бачили. Не бачили щось. Сьогодні не бачили. Там, говорять, повна стоїть на мосту людей. Там какой-то та дедушка прийшов, та дві бабушки, ну, вообще, немає. Наверно, не буде. Нікого. О, вон свиная голова. Другий тур виборів у 5 мільйонниках. Ура! Але питання... Опять ми, братан, а хто ще? Приходиться за свиными ушами ездить на сопредельную территорию. Вокруг. Через Изварино. А сейчас напрямки. Стався напередодні біля міста Золоте. Глава Луганської Народної Республіки Швейцарія направила черговий гуманітарний вантаж на схід України. І відповів на найбільш актуальні питання. Ігор Плотницький розказав о боротьбі з корупцією в ході відновлювальних робіт, коснулись його словами, у складі гуманітарної допомоги ліки та реагенти для очищення питної води загальною вартістю близько мільйона доларів. Вантаж доставили на Донбас автомобілями на території. Станиця без Луганська нічого. Нема. И да, Луганску без станицы. Это ж у нас не привыкли, да, мы связаны район. С ним, ну, можете связаны. Поверить, это ж мы связаны. Вот, у меня сын живет, там, брат, внучат. Невестка, племянники, да, все с Луганска. Вот да, полтора года год, тому назад. Я уже их год не вижу. Мам, надо кричать, надо меньше пить. Я не слышу. Пожалуйста. Давно дома не были? Ой, уже с мая месяца. К мужу. К сыну ездили, учиться у нас там. Спасибо вам, терпение с нами, дураками. Здесь тоже самое. По паспорту ви Володимир, а там на Володимир. Ви здійснили самі, так вибачте. Якщо син не знає, як маму по батькові, то я ж не винуватий, правда? У меня муж там в городе, туда-сюда, ну надо ж хоть встретиться, муж старый уже. Ну я очень довольна, все хорошо сделала. И как встреча прошла ваша? На высшем уровне, только 15 минут, 10 минут, я спешила обратно, а там очередь. Я не наглела, это сколько нас не пропускали, я не знаю. С мая, да? Да, с мая я ни разу, ну так, по телефону разговариваем, по скайпу разговариваем. Ну картошки хоть отсюда отвезти, там же ж голодовка, вы же знаете. А он старый, пенсия. Ну, в общем, вот я довольна, что сегодня попала, но только я под таким впечатлением.
что, наверное, что-то не то говорю. Да спасибо всем. А я правильно иду, да? Да, да, да. Правильно, да? Украина вынуждена отводить свои подразделения из так называемой зоны АТО из-за тяжелого морально-психологического состояния бойцов. Далее цитата. Морально-психологическое доставили на Донбас автомобилями на території по обидва боки лінії розмежування у містах Красноармійськ, Маріуполь та Донецьк. Знаєте, я думаю, чергово передивляючись такі кадри, я думаю, що неможливо підготуватися до війни. Тобто ні одна людина не може бути готовою до війни, незалежно від того, наскільки держава би спробувала описувати якісь воєнні стратегії, воєнні доктрини. Тому що людина, напевно, від природи є сотворінням мирним. Але обов'язок держави реагувати на всі виклики, в тому числі на виклики війни, яка попри всю цю несподіванку, так, стає реальністю і реальністю 21-го століття. Ви знаєте, також, проводячи вже не перші парламентські слухання, кожен раз задаєш собі питання, яка ж є квінтесенція, та, що би мало залишитися за результатами такого обговорення. Дуже хочеться, щоб люди не лише висловилися, та, а щоб вони для себе і знайшли точку докладення зусиль для пошуку вирішення проблеми, яка є. А проблема в нас є величезна, тому що, перебуваючи в війні вже понад 2 роки, на жаль, ми не знайшли адекватної відповіді на те, яка має бути політика стосовно людей передовсім. Стосовно людей, які вимушені були залишити свої домівки, стосовно тих людей, які залишилися на окупованих територіях, тому що їм немає куди їхати, і багато і таких. Стосовно людей, які залишилися жити у сірій зоні, так званій, так? Тому що вона формально не є окупована. І люди мусять пристосовуватись, знаходити собі способи і засоби до існування. Окремо, мені здається, варто згадати також і кримських татар, які фактично, тобто їхня материнська земля повністю виявилася окупованою, і їм, в принципі, нема куди їхати, тому що для українців, які на окупованій опинилися території, для них ще є вся Україна, а для кримських татар – їхня рідня земля – це Крим. І мені здається, що якраз завданням, одним з головних завдань держави є сформувати цю політику стосовно цих людей. Окремо має бути політика, чи, напевно, початковою мала би бути політика стосовно територій як таких. Я майже переконана, що ми маємо таку величезну проблему, і ми не маємо відповіді на запитання для людей, тому що ми не визначили статусу цих територій. Я думаю, що ви помітили, наскільки вже сьогодні навіть вся міжнародна спільнота, вони уникають поняття окупація Сходу України. Окупація поширюється лише на Крим. Ніхто не хоче говорити про окупацію, хоча, якщо ви подивитеся на міжнародні договори, на Гаазьку конвенцію, на Женевську конвенцію, то так, як там визначена окупація, то те, що відбувається на Сході України, є нічим іншим, ніж окупацією. І тому я вважаю, що початок державної політики України стосовно цих людей мав би початися, власне, із визнання цих територій окупованими. Бо це би зразу сформувало ту реальність, яка би дала можливість шукати захисту для цих людей, для людей внутрішньо переміщених, для людей, які проживають на окупованих територіях. Я також думаю, що повинна бути окрема політика, яка би стосувалася і захисту від окупанта. Тому що, маючи політику ефективну захисту від окупанта, ми також би пояснили людям, що ми робимо
для того, по-перше, щоб захистити тих, хто там проживає, а по-друге, як гарантувати тим людям, які хочуть повернутися, як дати їм надію на те, що вони повернуться. Верховна Рада прийняла дуже багато рішень, дуже багато. Але вони всі були реактивними, вони всі реагували на окремий виклик окремого моменту. І, як я вже сказала, на жаль, ми досі завинили людям послідовну державну політику. Я також мушу з сумом зазначити, що з високою, глибокою повагою до представників міністерств, але те, що ми не бачимо сьогодні міністрів, це також є ознакою того, що ми не маємо урядової політики. Це є, на жаль, це є факт. Тому що немає сьогодні актуальнішої проблеми для України, аніж війна. Немає. А війна – це є людські втрати, і не тільки військові, але і втрати цивільного населення, і не тільки втрати життя, але і втрати, пов'язані з добробутом, способом життя. І я дуже сподіваюся, що і те, що ми почуємо від заступників міністрів, воно для нас буде містити певну інформацію, але знову ж таки прикро, що ми не бачимо уряду у повноцінному представництві. Але я дуже рада, що Комітет Верховної Ради з питань прав людини знайшов час і, розуміючи актуальність цього питання, зібрав тут таку велику кількість людей. Я хочу, щоб ми почули під час цих слухань один одного, і я хочу, щоб, власне, ми осмислили і знайшли для себе точки докладення зусиль і точки докладення ваших зусиль для того, щоб спонукати нас, парламент і уряд, до пошуку повноцінних рішень для вирішення проблеми внутрішньопереміщених осіб. Тепер, переходячи до нашої з вами роботи, я хочу оголосити регламент для вас, щоб ми його розуміли. Так, ми будемо зараз з вами мати такий порядок роботи. Ми будемо мати дві доповіді від заступника міністра соціальної політики України Мущеніна Віталія Вадимовича до 7 хвилин. Далі доповіді заступника міністра юстиції до 7 хвилин. Далі співдоповіді будуть уповноваженого з прав людини та голови комітету до 10 хвилин. І далі ми будемо мати на виступи тих, хто зголосився, і тих, кого мені надав комітет, до 3 хвилин. Порядок роботи є надзвичайно інтенсивний, і дуже великий перелік осіб, які би, очевидь, хотіли би виступити. Тому я би дуже закликала вас вкладатися у регламент. Це для нашої роботи є дуже важливо. Якщо немає заперечень, то я тоді запрошую до слова заступника міністра соціальної політики Мущеніна Віталія Вадимовича. Доброго дня, шановна Олена Іванівна, шановні народні депутати, колеги, громадськість, яка сьогодні присутня на цих парламентських слуханнях. Дозвольте вам дати інформацію щодо питань, які сьогодні стосуються площини соціального захисту внутрішньопереміщених осіб, і відповідно, що зроблено, і що планується робити сьогодні нашим міністерством безпосередньо в плані забезпечення права внутрішньопереміщених осіб на отримання соціальних виплат, на працевлаштування і інші питання, які проходять через функціональні обов'язки міністерства і органів соціального захисту на місцях. Сьогодні в цьому залі зібралися народні депутати, представники державних органів і громадськості для пошуку шляхів вирішення одного з найбільш найчутливіших питань для нашої країни – забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб. Через військову агресію Росії на Донбасі, анексію Криму, чисельність внутрішньопереміщених осіб з Донецької, Луганської областей, а також з Автономної Республіки Крим, станом на 15.02.2016 року перевищила 1 мільйон 725 тисяч осіб.
Основні виклики, пов'язані з вимушеними переміщеннями громадян, полягають, як полягало на початку цих подій, в трьох основних моментах, головних моментах сьогодні, які визначають потреби людей у соціальному захисті. Це розміщення проживання людей, це питання працевлаштування людей, які можуть працювати, але не можуть знайти роботу. Це питання медичного обслуговування та психологічної реабілітації громадян. Це питання доступу до освіти, культурної та соціальної реінтеграції. Люди, які змушені були виїхати з Криму та Донецької та Луганської областей, зіткнулися з основними чисельними проблемами, але головні через них я вже зазначив. І Верховною Радою, і урядом була прийнята низка нормативних документів, перелік яких, якщо сьогодні починати їх перелічувати, ну, займе щонайменше 10 хвилин. Я хочу зупинитися все ж таки на законі України про забезпечення права свобод внутрішніх переміщених осіб, який є сьогодні визначальним в плані того, яким чином, в якому порядку ми маємо забезпечувати виконання своїх обов'язків в плані соціального захисту. В той же час я хочу сказати, що всі нормативні документи, які приймалися, вони мають два ступені. Ну, по-перше, це нормативні документи, другий момент пов'язані з їх реалізацією на місцях. Для початку хочу сказати, що в 2014 році, ще в червні 2014 року, Кабінетом міністрів було утворено міжвідомчий координаційний штаб з питань, пов'язаних з соціальним забезпеченням громадян України. До складу цього штабу він був створений при Державній міграційній службі, службі надзвичайних ситуацій. Увійшли представники всіх міністерств, включаючи Міністерство нашої соціальної політики і всіх інших міністерств, які сьогодні безпосередньо пов'язані з питаннями, необхідними для соціального захисту переміщених громадян. Для нашого міністерства було поставлено завдання, в першу чергу це завдання в жовтні місяці, ми почали створення єдиного реєстру переміщених осіб і відповідно забезпечували, це також було головним і пріоритетним завданням на той час для нашого міністерства, забезпечення соціальних виплат по спрощеній процедурі, оскільки дуже багато питань пов'язаних з підтвердженням факту отримання допомоги за місцях, де сьогодні органи виконавчої влади не можуть здійснювати свої повноважень, документи залишились на територіях, які сьогодні або окуповані є, або не контролюються українською владою. Хочу сказати, що дійсно, я вже про це зазначав, 1,7 мільйона переселенців, які сьогодні ми зареєстрували, це 1,4 мільйона сімей. Ми в 2014 році, розуміючи, що забезпечити всіх житлом на цей період ми не можемо, прийняли рішення, це було урядове рішення, про виділення державної допомоги на оренду житла і проживання. Це дозволило нам вже, починаючи з 2014 року і 2015 рік, забезпечити виплату такої допомоги майже 685 тисячам сімей внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні, зокрема, в 2015 році на цю допомогу витратили 3,4 мільярда гривень. Сьогодні зазначену допомогу в 2016 році отримують 213 тисяч сімей. Ми профінансували за січень місяць, профінансували 290 мільйонів на виплату цієї допомоги. Я хочу сказати, що в цьому році в бюджеті передбачено 2,9 мільярда гривень, і ця сума зменшена не в зв'язку з тим, що ми намагаємося скоротити цю програму, а вона покликана тим, що є обов'язкові процедури отримання цієї допомоги, правила стосовно того, що працездатні особи, які можуть працювати, але не звертаються в Державну службу зайнятості з пошуку роботи, спочатку втрачають право на допомогу на рівні 50%, а на наступні 6 місяців взагалі, якщо вони не працевлаштувались і не стали на облік як безробітні, вони втрачають право на допомогу. Проте ця допомога надається не на окрему людину, вона надається на сім'ю, і непрацездатні члени сім'ї цього права не втрачають. Хочу сказати, що органами Пенсійного фонду також була забезпечена процедура спрощеного порядку за новим місцем фактичного перебування осіб виплати пенсії.
І у 2015 році близько 980 тисяч пенсіонерів з Донецької та Луганської областей була виплачена пенсія на підконтрольних Україні території. У період з серпня 2014 року по грудень 2015 року таким пенсіонерам було виплачено понад 34 мільярдів гривень. Необхідно зазначити, що ця пенсія виплачується не лише з моменту звернення на підконтрольних територіях, а за весь період, за який такі пенсійні виплати не були проведені. Тобто людина, коли звертається до пенсійного фонду, управління пенсійного фонду, отримує весь розмір пенсії, яка була заборгована перед цією людиною. Також майже 50 тисяч сімей, які перемістилися з території Донецької. Дайте, прошу, 30 секунд, я вас дуже прошу завершити. Завершувати? Мені сказали 10 хвилин. Добре. Ну, отже, давайте я скажу наступним чином, що у нас сьогодні і питання зайнятості, і питання обліку, і питання статистичних даних, які сьогодні є Міністерством соціальної політики, вони відкриті, вони доступні. І я впевнений, що переважна більшість людей сьогодні, які зібралися в залі, вони мають ці дані і мають відповідно доступ до даних. Я хочу зупинитись. Завершуйте, будь ласка. Ми сьогодні розпочали продовжуємо дуже багато міжнародних проєктів. Сьогодні, зокрема, по Луганській області запроваджено проєкт цільових програм, бо на місцях краще знають сьогодні потреби в кожному районі щодо питань працевлаштування, забезпечення житлом, медичними послугами тощо. Вже підготовлені цільові програми, які передбачають співфінансування державного бюджету і місцевих бюджетів, і міжнародних організацій. Ми вбачаємо, що на цей час при затвердженні комплексної програми, яка сьогодні є на 2016 рік, де визначені певні види допомоги і виплати, і компенсації за майно, і житло, і таке інше, ми зможемо в цьому році реалізувати ті питання, які нам не вдалося реалізувати в 2015 році. Дякую. Дякую вам. Запрошую зараз до доповіді заступника міністра юстиції України Петухова Сергія Івановича. Доброго дня, пані головуюча, всі присутні. Спершу хотів би подякувати голові комітету з прав людини за привернення уваги до цієї важливої проблеми і за організацію цих парламентських слухань. Дійсно важливо, щоб Україна не забувала про внутрішньо переміщених осіб і своїх співгромадян, які залишаються на окупованих територіях, а також, щоб уряд мав можливість доносити інформацію про те, що відбувається, і мати добру пряму комунікацію з народом України. Я не буду зупинятися на цих цифрах, які вже назвав мій колега, але додам інформацію того, що вже зробив уряд реально для забезпечення прав наших громадян, як на окупованих територіях, так і тих, які перемістилися на контрольовану Україною територію. Спершу уряд дуже активно захищав на міжнародній арені наше право на територіальну цілісність і суверенітет. Ще до так званого референдуму в Криму Міністерство юстиції звернулося до Європейського суду з прав людини з позовом до Росії і з вимогою зупинити збройну агресію, про що було винесено рішення суду про забезпечення позову. Вже тоді, в березні 2014 року, Росія, не зважаючи на вимоги міжнародного правосуддя, продовжувала чинити злочини на території Криму, продовжувала проводити, організовувати так званий референдум, і тим почала, скажімо, таку цілу чергу злочинних дій, які ми маємо сьогодні. Зусиллями зовнішньополітичного відомства, Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції, незаконна агресія і окупація Криму була визнана як такою всіма міжнародними організаціями. Немає жодної цивілізованої країни в світі, яка б визнала анексію Криму. Навіть найближчі союзники Російської Федерації не визнають такий міжнародний таке дійство, як справедливе за міжнародним правом. Ми маємо резолюцію ООН 262, яка визнає територіальну цілісність України.
Так само цю позицію підтримує Європейський Союз, ОБСЄ, Рада Європи і окремі держави. Ми розуміємо, що сьогодні ми не маємо доступу до окупованих територій. Єдиний реальний механізм, який дозволяє нам забезпечувати права наших громадян там, це доступ до цих територій міжнародних моніторингових місій. На жаль, Росія блокує всі можливості, всі бажання міжнародних організацій отримати безпосередню інформацію там. Ми спромоглися досягти згоди і можливості для турецької спостережної місії відвідати Крим. Так само тільки недавно відвідала Крим моніторингова місія Ради Європи, яка завершила свою роботу і найближчим часом має оприлюднити свій звіт. На території Донбасу з міжнародних організацій постійно знаходиться лише ОБСЄ, спеціальна моніторингова місія, яка щоденно звітує про те, що там відбувається. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб в Донбас була направлена миротворча місія, чи то під егідою ООН, чи під егідою ЄС, але ми вважаємо, що лише наявність третьої незалежної сили представництва міжнародних організацій може забезпечити об'єктивне висвітлення ситуації і вирішення цього конфлікту. Стосовно ситуації в Криму. За міжнародним гуманітарним правом Росія як держава-окупант несе основну відповідальність за безпеку і дотримання прав наших громадян в Криму. Україна, як суверенна держава, якій належить ця територія і громадяни якої там проживають, має обов'язок вимагати від Росії дотримання цих зобов'язань, а так само робити все можливе для деокупації Криму. На жаль, ми не маємо доступу до Криму. Так само було відмовлено Уповноваженого Верховної Ради з прав людини для доступу до території півострову для моніторингу прав людини. Сьогодні реально цей моніторинг здійснюють неурядові організації, зокрема, щомісячний моніторинг здійснює Кримська правозахисна група, за що ми їй дуже вдячні, які готують звіти, а так само спеціальні випуски, як, наприклад, «Крим без правил», який підготовлений разом з Українською гельсінською спілкою в Україні, яка стосується незаконного переселення російського населення в Крим. Ми збираємо всі ці докази і додаємо їх до справ, які знаходяться в Європейському суді з прав людини, як докази незаконності окупації і порушення, масового порушення прав людини в Криму. Ми активно допомагаємо, наскільки це можливо, в справах політв'язнів. Як ви знаєте, в Росії зараз знаходяться в в'язницях чи вже засуджені багато українців, які відстоювали право на незалежну політичну думку, право на визнання Криму українським, зокрема, це і Геннадій Афанасьєв, Сінцов, Кольченко, інші. Ми безпосередньо спілкуємося з їхніми родичами, я мав зустріч з матір'ю Афанасьєва, ми спілкуємося з сестрою Сінцова, ми шукаємо способи дістати їх звідти, повернути в Україну. На жаль, Росія відмовляється співпрацювати по конвенціях про міжнародну правову допомогу. Ми вже отримали відмову від Росії передати нам Хайсера Джемілєва, але ми не полишаємо надії, ми далі співпрацюємо, а консульства, консули України в Російській Федерації намагаються прориватися до цих людей в в'язниці, відвідувати їх, передавати їм звістки, моніторити, яка там ситуація з ними, що відбувається, тому що ці люди реально піддаються тортурам. На жаль, Росія не грає по правилах. Жодні правові механізми не працюють. На жаль, Росія зневажає всі можливі норми міжнародного права, відмовляється звітувати в міжнародних організаціях, відмовляється визнавати рішення міжнародних судів, навіть потенційних. Вони прийняли рішення, за яким вони не будуть визнавати рішення міжнародних судів. В той же час ми робимо все можливий правильний правовий шлях для забезпечення наших прав. Крім трьох міждержавних позовів, які є в Європейському суді з прав людини, ми готуємо позов в Міжнародний суд ООН по конвенції про заборону фінансування тероризму, а також про расову дискримінацію. Тому що ми маємо реальні факти дискримінації, зокрема, кримських татар на території Кримського півострову, дискримінації релігійних громад в Криму, дискримінації окремих громадян. Люди зникають, потім знаходять понівечені тіла. І ніхто не несе за це відповідальності. Важливе питання для тих, хто переселяється на територію України.
підтвердження отримання документів українських, зокрема свідоцтво про народження та смерть. Прошу завершити. Включіть, будь ласка, мікрофон. Сьогодні єдиний шлях – це дуже довгий судовий процес. Ми розробили законопроект, який зараз знаходиться на підписі президента, і ми сподіваємося, що найближчим часом він буде прийнятий, за яким спрощений, прискорений порядок судового отримання цих важливих документів. Ми вже розробили пам'ятки, за якими люди можуть просто взяти ці документи, не звертаючись до адвоката, не витрачаючи гроші, піти в суд, заповнивши їх самі, і швидко отримати українські документи. Так само ми закликаємо парламент швидше прийняти законопроект 3044, який дозволяє нашим центрам безкоштовної правової допомоги надавати вторинну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам. На сьогодні вони цього права не мають. Цей законопроект вже чекає своєї черги півроку. До нас вже звернулися близько 300 внутрішньо переміщених осіб, які отримали безкоштовних адвокатів з інших причин, а потенційно це тисячі людей, які можуть отримати безкоштовний захист адвоката від системи правової допомоги. Це дуже важливо. Дякую. На цьому все. Дякую. Запрошую до співдоповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Лутковську Валерію. Доброго дня. Дякую дуже, шановна головуюча, шановні народні депутати, шановні учасники цих парламентських слухань. Ви знаєте, я хотіла б подякувати зараз Оксані Іванівні. Подякувати за те, що вона сказала в вступному слові, мабуть, що уряд, судячи по доповідях, це не почув, ну, принаймні не зреагував. У нас на сьогоднішній день близько 1 700 000 переселенців. Зрозуміло, що не всі з них працездатні. Велика кількість – це пенсіонери, велика кількість – це матері з маленькими дітьми, які не зможуть працювати. Але тим не менше, у нас величезна кількість людей, які не є обтяженням для суспільства, які є рушійною силою суспільства. І яких, якби знати їх обличчя чітко, якби розуміти їх потреби і їх можливості, можна було б використати в якості додаткового економічного поштовху для розвитку нашої держави. Тому що є молоді пенсіонери, які переїхали на підконтрольну територію, є дійсно працездатні люди. Є приклад Нікопольського заводу пересплавів, де всі внутрішньопереміщені особи, які мають відповідну кваліфікацію, працевлаштовані. Але, на жаль, не робиться нічого задля того, щоб дізнатись справжнє обличчя переселенців. Не робиться нічого задля того, щоб дізнатись справжні потреби переселенців. Велика частина з них, і я думаю, що сьогодні ви будете про це говорити ще, може бути самозайнятою особою, якби тільки були створені відповідні можливості для вас, і якби тільки держава сприяла тому, щоб ви мали можливість розвиватись і надавати економічний поштовх для держави. Тоді, власне, не було б цього ворожого ставлення, не було б ворожих листів, певним чином ворожих по своєму настрою, з боку заступника міністра соціальної політики, який каже, що треба враховувати законодавство, яке вже змінено. Не було б, відповідно, підрахувань того, яка кількість людей повернулась назад на окуповану територію, на підставі того, яка кількість залізничних квитків була продана. Не було б великої кількості проблем, якби держава сформувала стратегію по відношенню до переселенців. Давайте говорити відверто. На окуповані території коли-небудь люди повернуться. Але давайте говорити відверто. Це справа не одного року і не двох, і не п'яти. Тому що на сьогоднішній день не тільки зруйновані будинки, зруйнована інфраструктура. Як тільки був звільнений Слов'янськ, я була спочатку в Слов'янську, а потім говорила з переселенцями, які на той момент були в Харкові. І мені переселенці говорили, ми не готові повертатись до Слов'янську, хоча б тому, що немає лікарень, немає поліклінік, немає шкіл, немає дитячих садочків. Як туди повертатись? Відповідно, уряд має переформулювати свою політику і здійснити політику, яка має базуватись не на тому, що коли-небудь ці люди повернуться назад. Да, коли-небудь це буде. Але поки що це потенціал, який має держава і який держава не використовує. Не використовує, ставлячись до цього досить вороже. Це неправильно. Тому що, якщо в комунальній громаді з'явився дитячий садочок, туди приїхали переселенці з маленькими дітьми, зрозуміло, що збільшилась черга
для того, щоб діти ходили і із громади, власне, до цього садочку. Що потрібно зробити? Потрібно будувати інший, новий дитячий садочок. І переселенці, я впевнена, в цьому готові допомогти. Тому що хтось відкриє приватне підприємство, в якому будуть будуватись вікна, а хтось буде потім нянечкою в цьому дитячому садочку, а хтось буде там вихователем. І, відповідно, це дозволить в тому числі і працевлаштувати цих людей. Ми говоримо про це досить давно. Про це, власне, ми говорили і під час тих слухань, які відбувались в Комітеті з прав людини, коли ми говорили про те, що необхідно створити державну стратегію по відношенню до переселенців не як до тягаря, а як до рушійної сили в нашому суспільстві. На жаль, до цього ніяк не хочуть дослуховуватись. Але якби була така стратегія, то була б не тільки можливість залучити внутрішньопереміщених осіб до формування економічного, до підвищення економічного стану держави, була б і стратегія по відношенню до тих, хто залишився на непідконтрольній території. А ми прекрасно з вами розуміємо, там велика кількість людей, які є дуже патріотично налаштованими, але при цьому вони не мають можливості виїхати звідти з різних причин. Чи то тому, що держава не надає можливості отримати безкоштовне житло, його дійсно практично немає. Чи тому, що вони не можуть залишити своїх батьків, які є старенькими, і, відповідно, вони не хочуть залишати ту територію, на якій вони звикли жити. Але при цьому держава повинна, відповідно, виконати свої позитивні зобов'язання по відношенню до тих людей, які залишились на окупованій сьогодні території. І, відповідно, якщо немає механізму сьогодні, я погоджуюсь, це важко, доставити гроші готівкою пенсіонерам, які заслужили свою пенсію, яка, до речі, не є подарунком від держави. Пенсія – це те, що кожен з нас заробляє. І, відповідно, це певний публічний договір. Я сплачую державі, держава платить мені потім. Відповідно, якщо немає можливості зараз завести готівку на непідконтрольну територію, треба придумати інший механізм, яким чином виконати свої позитивні зобов'язання, які держава має перед тими навіть, хто сьогодні залишився на непідконтрольній території. Більше того, я хочу звернути увагу ще на один досить важливий елемент. Будь-який конфлікт так чи інакше завершується. І ми маємо думати про те, що буде завтра і післязавтра в нашій державі. На непідконтрольній території залишаються діти, яким треба навчатися. Чи зроблено щось для того, щоб ці діти мали можливість отримувати українську освіту дистанційно? Да, я знаю декілька приватних проєктів. Але, на жаль, я не знаю державного проєкту, щоб діти мали можливість отримувати українську освіту дистанційно. Це можна зробити, це не в тому проблема. Проблема в тому, що не існує загального бачення, яким чином нам вчиняти по відношенню до тих людей, які були змушені залишити свої домівки тут зараз на підконтрольній території, і як бути завтра з тими, хто залишився на непідконтрольній території. В зв'язку із цим я звертаюся до уряду з величезним проханням все-таки виконати ті обов'язки, які лежать на урядові, і зрозумівши з точки зору тих міжнародних стандартів, про які зараз дуже правильно говорив заступник міністра юстиції, але виконавши в тому числі і позитивні зобов'язання держави і в частині статті 1 протоколу 1 до Конвенції з прав людини, в частині права власності, і в частині забезпечення права на особисте життя і так далі, все-таки розробити державну стратегію, яким чином ми в подальшому бачимо долю ВПО зараз, які знаходяться на підконтрольній території, і тих, хто залишився на непідконтрольній території. Дякую. Дуже дякую. Тепер запрошую до співдоповіді голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин пана Григорія Немирю. Дякую, пані головуюча, шановні гості, запрошені, Your Excellencies. Шановні мої земляки з Донбасу, я багатьох знаю з тих, хто тут присутні. Мені дуже приємно зараз говорити тут, перед вами, з цієї трибуни. Тому що, власне, це той випадок, рідкий, на жаль, коли є можливість не просто спілкуватися, а чути різні точки зору, і не для того, щоб просто їх почути і розійтися, а для того, щоб далі рухатися, щоб коли наступного разу
ми в цьому або в іншому форматі зібралися, ми могли б сказати, а пам'ятаєте, ми тоді обговорювали, ми прийняли рішення, і зараз нам легше, ніж було деякий час тому. Власне, це зміст того, що варто робити. Ми стали звикати до війни. Ми сприймаємо це як щось таке, що з нами вже деякий час. І основна емоція, яка подавлює життєву енергію, це невизначеність. Це страх. Іноді це помста. Але невизначеність – це те, що фактично давить на нас всіх. Що мала б зробити держава в цій ситуації? Держава – конституційний обов'язок якої – гарантувати права людини. Вона б мала чути людей. Тому що лише та держава є демократичною по-справжньому, яка не лише робить можливим, щоб люди вільно говорили, але яка чує цих людей. Чи чує людей зараз держава? І державу тут в даному випадку особлює Кабінет міністрів. Не чує. Знаєте, в понеділок, коли збиралася Погоджувальна рада, Кабінет міністрів мав ще до 1 лютого подати в Верховну Раду, в комітет, необхідні матеріали, свої пропозиції до рекомендацій наших парламентських слухань, визначити виступаючих. В понеділок цього не було. Вівторок ми отримали листа від віце-прем'єр-міністра, де за день до слухань він подав ці матеріали, і там було написано, що від Кабінету міністрів будуть виступати міністр юстиції і міністр соціальної політики. У мене питання, де міністр юстиції, де міністр соціальної політики? Я говорю це не тому, що ставлю під сумнів професійні якості або компетентні заступники міністрів, яких ви чули, але для мене це відсутність поваги до громадян, яким уряд має служити. Вчора ми чули виступ міністра, прем'єр-міністра, який сказав одним реченням: проблеми переселенців – це серйозний виклик. І все. Тобто це серйозна проблема. Я думаю, в цьому є серцевина. Уряд розглядає переселенців як частину проблеми, натомість уряд, який мав би чути своїх людей, мав би розглядати вимушених переселенців як частину рішення. Як частину рішення більшої проблеми. Про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити про те, що, на жаль, в тому, що стосується проблем вимушених переселенців, ви чули цифри, 1,7 мільйона лише за офіційною статистикою. Можна мати різні думки щодо коректності цієї статистики. Але деякі держави мають навіть менше людей. Естонія має 1,3 мільйона. Деякі інші держави не мають такої кількості. На Донбасі, який не контролює уряд, зараз більше 3 мільйонів залишилося. Це громадяни України. І вони залишилися не тому, що їм подобається інша держава, а тому, що їм нема куди бігти. Там їх дом. І тому держава має відноситися до тих людей, незалежно, де вони зараз живуть, по ту сторону контактної лінії, лінії зіткнення або по іншу, як до власних громадян. Ми чули про комплексну програму, яку уряд затвердив в грудні. Так, на папері програма є. А чи є кошти на реалізацію цієї програми в бюджеті, який Кабінет міністрів представив? Немає. Нуль. Як можна звертатися до міжнародних організацій, гуманітарних організацій з проханням «дайте нам гроші», коли сама держава, Кабінет міністрів не видає навіть копійки на те, щоб
робити те, що вона декларує робити. Або візьміть план дій щодо реалізації стратегії національної справ людини. Вона затверджена указом президента. Президент своїм указом зобов'язав Кабмін передбачити фінансування плану дій щодо виконання стратегії, де є внутрішньо переміщені особи, де є люди, які зараз на тимчасово окупованій території. Чи є в бюджеті кошти на це? Немає. Нуль. Тому я хотів би просто ще раз, це як два приклади, лише показати, що і як, яким є стан. Що далі робити? Я думаю, що ми не маємо просто критикувати заради критики. Зараз оті навіть перші виступи, які були від уряду, показали, що в державі відсутня державна стратегія, а отже і національна політика щодо внутрішньопереміщених осіб. Якщо немає стратегії і немає політики, то, безумовно, і урядовці, вони не мають цих дороговказів, вони не мають бачення пріоритетів, вони не знають, із них ніхто не може спитати, а чому на ці речі не виділяється або виділяється замало коштів. Отже, перше, що потрібно, і я звертаюся також до колег всіх і в парламенті, і неурядових організацій, ми маємо розробити державну стратегію і національну політику щодо, зокрема, внутрішньопереміщених осіб. Але не просто як загал. В даному випадку вони мають також говорити про кілька категорій. Люди, які хочуть, і, можливо, збираються повернутися, коли буде мінімально необхідні безпекові умови, додому. Люди, які вже вирішили з інших підстав залишитися там, де вони зараз живуть. І люди, які, можливо, хочуть переселитися або вже переселилися в інше місце, де вони, можливо, постійно хочуть проживати. Про ці речі треба говорити, ці категорії треба бачити. Не можна відноситися до тих майже 2 мільйонів, як до якоїсь сірої маси. І більш того, як ви бачили в роліку, ще стигматизувати їх, говорити, що вони якісь не такі, вони менші патріоти, ніж ті, кому пощастило жити не на території окупованого Донбасу. Не можна ділити українців на більших і менших патріотів. Той, хто робить це, той зраджує. Друге, що треба зробити. Якщо ви зараз запитаєте, а хто відповідає? Хто відповідає? Який орган? Яка структура? За всю проблематику внутрішньопереміщених осіб. Вам ніхто не дасть на це відповіді. Тому що такого органу немає. 1,7 мільйонів є, а державного органу, який би за це відповідав і координував, немає. Ви чули про штаб? Знаєте, штабом можна там по проведенню суботника, там, по проведенню воскресника, як колись було. Але проблема, яка має не лише гуманітарний, а й безпековий вимір, має мати відповідну державну структуру. Тому що тоді буде відповідальність. Тоді не 10 заступників міністрів не будуть відповідати ні за що, а тоді буде відповідати людина, яка на цю посаду призначена. І останнє, що я хочу сказати. Я хочу подякувати представникам міжнародних організацій. Ми тісно співпрацюємо з структурами, підрозділами Організації Об'єднаних Націй, які тут представлені. Ми тісно співпрацюємо і маємо намір поглиблити нашу співпрацю з Радою Європи, яка розпочинає великий проєкт якраз на проблематику вимушених переселенців. Ми тісно співпрацюємо з Європейським Союзом. 30 секунд, прошу завершити. Також я хочу подякувати, тому що в ситуації, яка є, якщо б не було цієї допомоги, гуманітарної допомоги, допомоги в поновленні водопостачання, житла, ліків, то набагато б менше зараз залишилося українців і вижило б, ніж те, що зараз ми бачимо. Тому ніколи не пізно подякувати. Я хочу вам подякувати від імені комітету, від імені всіх присутніх за те, що ви робите. І рекомендації парламентських слухань. Включіть мікрофон. Це не є остаточний варіант.
Це лише те, що зараз зібрано з тих пропозицій, які були. Тих, хто буде виступати, у вас буде ще потім 2 тижні для того, щоб подати свої рекомендації, і потім Верховна Рада затвердить їх своєю постановою. Дякую за увагу. Дякую вам. Зараз ми переходимо до виступів в обговоренні. Як я вже зазначала, регламент буде до 3 хвилин. Для тих, хто виступатиме вперше з цієї трибуни, хочу звернути увагу на те, що за 30 секунд до завершення вашого часу ви почуєте цей сигнал характерний, так, який буде означати, що у вас є 30 секунд для завершення виступу. Коли будуть виступати іноземною мовою, хочу також звернути увагу, що забезпечується переклад виступу такого. І у вас там в кишенці є мікрофончик, так? І ви можете ним скористатися для того, щоб почути переклад українською мовою виступу, які будуть здійснюватися англійською мовою. І останнє. Дуже прошу вас все-таки старатися вкладатися у регламент для того, щоб всі бажаючі могли виступити. Тепер запрошую до виступу пана Володимира Мороза, голову Мар'їнської військово-цивільної адміністрації, підготуватися Сергію Шакуну. Доброго дня, пані головуюча. Я вибачаюсь, там можна мій папірець, я залишив зараз. Трошки хвилююсь. Дуже дякую. Коли почався цей кліп, який я бачив самому началі. І от підійшов мене ком до горла, тому що не тільки тому, що люди не можуть переткнути нашу лінію розмежування, а тому, що іще багато остається тих міст, тих сел і селищ, які знаходяться в сірій зоні. І я знаю, що цю проблему можна вирішувати. І от дозвольте доповісти вам про ситуацію, яка склалася сьогодні в Мар'їнському прифронтовому районі. Так сталося, що вночі ми потерпаємо від обстрілів, а вдень відновлюємо все те, що у нас зруйнували. 29 вересня 2015 року за дорученням голови обласної військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського було розпочато будівництво КПВО Мар'їнка і відкрили його 15 грудня 2015 року, що дозволило вивезти близько 15 тисяч людей із сірої зони. Міст Мар'янка, Красногорівка, і люди нарешті відчули, що вони проживають в Україні. Ми збудували пункт обігріву, облаштували наше КПВВ електричними мережами для роботи апаратури прикордонної служби, обігріву модулів, встановили 16 туалетних кімнат та сміттєзбиральних баків. На пункті обігріву облаштовано цілодобове чергування вартових ДСНС, чергових лікарів, невідкладної допомоги, представників ДАІ, поліції, якими скористувалося вже понад 1100 людей. За термін функціонування з 15 грудня КПВВ Мар'янка перетнули понад 300 тисяч громадян та 45 тисяч автомобілів. За добу пропускна спроможність КПВО Мар'янка – 5 тисяч людей та 700 авто. Незважаючи на постійні обстріли та провокації, пункт пропуску працював. На жаль, сьогодні ми його терміново призупинили, його роботу, тому що почали бити з важкого озброєння і почали працювати снайпери. А це дуже небезпечно для наших людей. Спочатку бойових дій на території Мар'їнського району зазнали значних пошкоджень 123 багатоповерхових житлових будинку. В Мар'їнському районі під час проведення АТО загинуло 75 мирних мешканця. Я знаю, що час у мене закінчується, у мене така була промова, але я хочу сказати одне.
Звертаюсь до вас від імені мирних мешканців Мар'їнського району. Просимо всіх впливових політиків, небайдужих людей, тих, хто має вплив у досягненні домовленості перемир'я, щоб ми мали змогу продовжити. Прошу 10 секунд завершити. Газопостачання, енергопостачання та об'єктів житлово-комунального господарства. Все ж таки Мар'їнський район – це Україна. Дякую. Дякую вам. Запрошую до виступу пана Сергія Шикуна, керівника військово-цивільної адміністрації селища Новотошківське та села Жолобок Попаснянського району Луганської області. Підготуватися Нілу Вокеру. Дякую. Сергій Шакун, Новотошківська військово-цивільна адміністрація. Новотошківка, 2 кілометри від 29-го блокпоста, 2 кілометри від врага. Последні льошки були на расстоянии кілометр, 700 метрів, тобто постійно під прицілом. А здесь прицел, видите, Верховна Рада или космический корабль. Народные депутаты, вы в космосе. Вы в космосе или инопланетяне. Ребята, одумайтесь. У нас в Луганской области идет война. В Донецкой области война. Крым оккупирован. Вчера перед отъездом сюда, в Киев, за полчаса взрыв. На 25-м посту в скорую помощь перегружают наших военных. Вам что, работать негде? Приходите к нам в Новотошковку, я вам лопаты дам, дорогу будете чистить. Сейчас багнюка такая, по дороге не проедешь, что маргарин, работы хватит. Восстановили детский садик, школу восстановили. Учителей, врачей не затянешь, зарплата мизер. Обращаюсь к кабинету министров, ну нету здесь, мало, плохо, конечно. Коэффициент 2. Військово-цивільна адміністрація, зарплати від 1500 до 3. Ті, які були військовослужащими, тільки в той день, коли вони перейшли в юрисдикцію військово-цивільної адміністрації, одразу уволили з МВД. Забрали все оружие без нічого на передовій. Тільки рогатку можна взяти і стріляти, відстрілюватися. Следующий вопрос. Восстанавливаємо дома, школи. 39 домов восстановили. Общая площадь крыш, которую мы покрыли, составляет 22 тысячи квадратных метров. Ну и чтобы определить так, это 3 футбольных поля. Только норвежский фонд выделил нам самосвал гвоздей. 2000 квадратных метров стекла. Вставили 1500 квадратных метров, 1500 окон пластиковых и дверей. В 99-м году Ефремов закрыл шахту, сравняли с землей. Говорят, против Ефремова ничего нет. Да деньги ж стырили тогда. А сейчас люди бездельничают. Даем им рабочие места, приходят милиция, или как назвать, возбуждают уголовные дела. Но я думаю, мне добавят минуту, ничего страшного нет. Следующий вопрос. Государственная комиссия проезжает. Есть решение открытия логистического центра и пункта пропуска. Все мы знаем, луганчане, что когда наши родители, друзья едут через Донецкую область, от 100 до 200 гривен за каждого человека, от 50 до 100 гривен за каждую сумку. Дончане как были с луганчанами, в ссоре так и остается. В Луган... Дозвольте завершить. Дозвольте завершить. В Луганской области нет ни одного полноценного пункта перехода. Государственная комиссия приезжает, принимает решение об открытии в Новотошковке. На следующий день сепаратисты в Минске заявляют, что надо в Золотом открыть. А Золотое прекрасно простреливается. Каждый день нахожусь от дома 50 километров. Душа болит. 50 километров для наших. Луганчан, откройте, пожалуйста, нормальный пешеходный автомобильный пункт и логистический центр. Приглашаю громаду брать участие в контроле работы как пограничников, как правоохранительных органов на территории Новотошковской. Жилья хватает. После закрытия шахт, когда было, до закрытия было
12 тысяч населения. Сейчас, ну, возвращаются сейчас до 1000. То есть квартиры даем. Проезжайте. Следующий вопрос у меня еще такой. Есть предложение. Это создание в трех районах: Попаснянский, Новоайдарский, Станично-Луганской, свободной экономической зоны для участников АТО, членов семей погибших бойцов и тех жителей, которые проживали на момент боевых действий в поселке, ну, я за Новотошковку, в этих районах. Это и рабочие места, и даст развитие экономики Луганской области, я думаю, Донецкой. Работать надо, а не сидеть вот здесь бездельничать. Дякую. Запрошую до слова пана Ніла Вокера, координатора з гуманітарних питань, координатора системи ООН в Україні, постійного представника програми розвитку ООН в Україні. Welcome, Mr. Walker. Підготуватися Фіоні Фрейзер. Я хотів би подякувати Верховній Раді за запрошення виступити сьогодні. І сьогодні особливі подяки пану Немирі. Внутрішньо переміщені особи – це люди, які змушені покинути свої домівки через збройний конфлікт. Вони побачили і танки, і ракети, вони побачили бої в своїх містах, і вони бачили, це не тільки руйнування життів, це руйнування і всіх доль, і всього майна, тому що фактично схід України потерпає від війни і від руйнувань і водогонів, і газопостачання, то, що я проїхав через схід України, і я побачив якість і намагання допомогти всім цим переміщеним особам. Більше мільйона 700 тисяч осіб. Я побачив, як пенсіонери лаштуються в чергу, щоб отримати пенсію, перейшовши через лінію зіткнення, і намагаються зустрітися зі своїми рідними, близькими і здобути якусь допомогу від уряду. Я зосереджуся на двох питаннях. Перше, держава повинна вжити гуманітарних заходів. Це вимагається міжнародним правом, і це є головним принципом. Уряд має, я почув, що сказав уряд, що було зроблено, але потрібно зробити набагато більше. І парламент також повинен створити механізми виконання тих законів, які вже прийняті. Вони повинні стати функціональними. Окрім того, треба виділити фінансування. Я чув, що вже виділено фінансування, але треба виділяти більше для того, щоб ці українці почувалися як дійсно українські громадяни. Звичайно, про ООН допомагатиме і в усіх програмах, включаючи гуманітарну допомогу України. Ми виділили 2 мільйони доларів на допомогу більше ніж 2 мільйонів українських громадян отримати і прихисток, і харчування, і товари першої необхідності. Ми вміємо це робити. Ми забезпечили 1,6 мільйонів водою, 1,5 мільйони продуктами, і майже мільйон дітей, вибачте, тисяч дітей отримали необхідну допомогу, як діти з притулків. І ми 400 тисячам українських громадян надали допомогу в розміщенні. Але дуже багато людей ще вимагають цієї допомоги, і треба збільшувати асигнування на це. 30 секунд, будь ласка. І далі відновлення. Що таке відновлення? Це окрема сфера діяльності. Тимчасові переселенці повинні мати умови для нормального життя. І відновлення територій – це не щось таке в далекому майбутньому. І уряд каже, 1,5 мільйони можна інвестиції зробити, але це дуже
півтора мільярда, вибачте, але треба мати план для цього. Ми повинні зберегти оцей прийнятний момент. Тимчасове переміщення – це не люди другого сорту, і політики повинні знайти синергію всіх чинників суспільних, які можуть докласти до їх порятунку і відновитися. Я переконаний, що Україна зможе відновитися дуже швидко. Якщо тимчасове переміщення особ буде розглядатися як серцевина цього процесу своїм власним урядом, якщо він створить для них належні умови. Дякую. Дякую. А тепер я запрошую. Так, запрошую пані Фіону Фрейзер, голова... Фіона Фрейзер, head of the monitoring mission of UN on human rights in Ukraine. And this will be with the presentation again. Ще раз звертаю вашу увагу, що у вас в кишенці, зліва, так, зліва від вас в кишенці є навушничок, яким ви можете скористатися для того, щоб почути переклад. Мову, так, ви можете скоригувати мову, бо я не знаю, яка мова у вас виставлена, тобто там є у вас кнопочка «Мова», якою ви можете скоригувати мову перекладу чи, або мову оригіналу. Ну, а гучність зрозуміло, ну вже дивіться там. Так, прошу, мадам Фрейзер. Пані та панове, доброго дня, дякую за те, що запросили мене. Голова моніторингової місії ООН звітує про ситуацію в Україні. Наша команда приймається всіма з обох сторін лінії зіткнення, і ми бачимо, чи є порушення прав людини. Також ми дивимося на ситуацію з переміщеними особами. Я хочу сказати, що ті люди, які живуть в зоні конфлікту, особливо ті люди, які живуть на території неконтрольовані. По-перше, ми знаємо, що припинення вогню не відбувається, продовжуються обстріли, і це призводить до більше жертв. Більше 9 тисяч людей вбито, і це включно і з цивільним населенням, з військовими. Більше 2 тисяч вбиті тих, хто з Донецької та Луганської області, і 3 мільйони живуть на територіях, які страждають, спільноти розділені, сім'ї розділені. І люди мені кажуть, моїм колегам, що вони відчувають, що їх кинули, є відчуття ізоляції. І вони і вони відчувають, що немає перспектив щодо миру. Не працює верховенство права. Люди не мають засобів для існування, не мають права голосу. І ми звертаємо увагу на те, що відбуваються тортури, той факт, що зникають люди, це також нас дуже хвилює. Є тіла, які не ідентифіковані, і дуже потрібна інформація про те, що зникають люди, потрібно, щоб це доходило до судів, така інформація дуже обмежений до необхідних послуг, немає доступу до госпіталів, до шкіл, і особливо це важко для дітей, які стають такою ціллю. Також ми бачимо великі черги, коли люди намагаються перейти лінію зіткнення в обидва боки. Це дуже критично, тому що система контролю встановлена самопроголошеною Донецькою Республікою. Деякі
зупиняються в так званій сірій зоні, ті люди, які живуть в неконтрольованій території, їм потрібні реєстраційні документи, але це потрібно визнати урядом України. Ми просимо вашої допомоги, щоб ви допомогли визнати такі документи, які фактично видані тими тією владою, яка є де-факто владою там. Також це впливає на можливості і отримати роботу, і отримати якісь соціальні послуги. Також ми звертаємо увагу на тортури, на зникнення людей і на порушення взагалі прав людей. З червня по листопад минулого року дуже багато, десь 6 мільйонів людей, які є громадянами України, були позбавлені прав. Хоча і ця територія не контролюється урядом, ми хочемо нагадати, що вона має певні зобов'язання щодо прав людини перед тими людьми, які знаходяться там згідно з конвенцією ООН. Тому я прошу вашої підтримки для механізму, який потрібно встановити парламент, тому щоб і як голова місії з моніторингу, я хочу повторити, що ми готові вам допомагати і готові обговорювати подальші рекомендації для того, щоб гарантувати та забезпечити права людей всіх, хто живе на території України. Дякую, дуже дякую. Зараз я запрошую до слова пані Наталію Веселову, народного депутата України, фракція політичної партії об'єднання «Самопоміч». Підготуватися Антоніні Вихрест. Добрий день, шановна головуюча, шановні гості. Я хочу привітати усіх земляків і учасників цього слухання з тим, що нарешті вони відбулися. Велика подяка Намирі Григорію Михайловичу за те, що він ініціював і дуже доклав багато зусиль до того, щоб ці слухання відбулися. Я слухала виступ, дуже емоційний виступ Сергія Вікторовича, керівника ВЦА із Новотошківки. Я дуже розумію його почуття. Декілька тижнів тому ми були у Новотошківці із комісією, яка інспектувала КПВВ, і якраз зустрічалися з людьми Новотошківки, які дуже сподівалися на нашу комісію і сподівалися на те, що буде відкритий перехід на